Шановні сміляни, просимо вас терміново розрахуватись за надані послуги з теплопостачання. Це вкрай необхідно для початку опалювального сезону та надання якісних послуг з теплопостачання. Сподіваємось на вашу громадянську свідомість, оскільки до цих пір маленькі сміляни змушені мерзнути в садочках і школах, а хворі в лікарнях. Пам'ятайте, від вас залежить тепло в оселях і установах міста. Дякуємо.